Здоровенькі будьте. Сьогодні, як завжди, я вас вітаю біля свого трактора. Хочу показати вам, скільки тут було проведено таких інтересних любовних розваг. Ну, погнали. Вихлопна вже, як бачите, на тракторі. Ну, на ту сторону зараз перейдемо. Значить, зробив я тут такий впускний колектор здоровий. Фільтра закріпив унизу. По 32-му насосі. Значить, стоїть він у мене на сотому приводі. Там врізані шпильки, посаджені на клей. Звісно, да, є тут косяк, але нічого страшного. На вижатому сцепленні просто не буде робити гідравліка. Тут у мене готовиться все підтягу на газ з тросом. По радіаторі, значить, радіатор на своєму штатному місці. Зварив отакого здоровенного дифузора, не захотів я ці ставити проставки під вентилятор. По підключенні води сюди ще треба вставити переходнічок. Тонше на товще, ну то потоп. Понизу, як бачите, у мене з однієї сторони йде труба на другу. Там у мене, от, як бачите, шаровий кран. І таким чином я з'єднав радіатора. На обичному тракторі один комплект силіконових цих патрубків, в мене два. Потім з батькою вже підключили ми тут усю гідравліку по охлажденню радіатора. Батя переставив цього масляного радіатора наоборот, щоб на цю сторону вивести усі гідрорукави. Ще раз по вихлопній, вид спереду. Ну, в общем, короче, вихлопна чітка. Відео про вихлопну десь там вверху буде підказка. Значить, що я тут зробив по цій вихлопній? Як бачите, гофра. Це все діло прикручено, приварено на коліні. Виготовив сюди флянця, ну, в общем, як положено. Так, тепер з цієї сторони видно, як я закріпив радіатора зверху. Получається, отак тягую і сюди під болт, плюс розварився, щоб не було люфтів, коротше, тобто без зажато і все. Ось таким чином зробили із кріплення під воздухан, кріплення під гідробак 1 і гідробак 2. Це для дозатора. Десятка вже теж стоїть. Єдине, що ще треба з'єднати ці дві трубки. Подача і вже під'єднати, надіюсь, це я сьогодні зроблю. Так, ну і задня двойна нав'язка. Значить, я це все добро зібрав, батя обтягнув, коротше, теж у нас по нав'язці тут все. Поставив я сюди ще дві євромуфти, думаю, буде чітко. Ага, і сюди ще треба надіти теж шлангу, щоб не перетиралася 32-га подача. По поводу рукавів високого тиску, значить, у мене вони від гідросили. Хто має сказати про цю гідросилу, як нормальна вся тема, чи може якусь другу фірму надалі шукати. Так, наступна доработка в мене по циліндрові рульовому. Значить, тут я випік дірки трошки довші і підсунув його ближче. Як бачите, він стоїть зараз рівно, хорошо. Ну і за що того, що тут більше відстань до циліндра, поставив би вже без колін напряму шланги. І думаю, це вже буде працювати ідеально. Хочу ще окремо подякувати, я, коротше, своєму другові. Багато чого він мені підкинув, такої всякої мілочовки, яку шукав би, задовбався б шукати. Ну а по факту, дякуючи йому, у мене, виходить, ці всі приблуди є і вже практично всі установлені. Хто додивився до цього моменту, думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само, як ваш царський лайк. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!